Секс-скандал у виші. Одразу кілька студенток Київського національного університету імені Тараса Шевченка заявили про домагання з боку викладача. Мовляв, чоловік не гребував масними жартами та натяками, а на виїзній практиці навіть розпускав руки. Разом з тим, в університеті на захист викладача стало багато студентів. Переконують, дівчата зводять наклеп на чоловіка. Сам звинувачений зараз на лікарняному, всі заяви у свій бік спростовує. Віта Пузіна спробувала розібратися в звинуваченнях студенток і відповісти на питання, як відрізнити харасмент від звичайних жартів та наскільки складно довести такий злочин в суді. Не мовчати. Таку тактику обрали студентки, які називають себе жертвами сексуального переслідування або ж так званого харасменту. Вони почали діяти, щоправда, лише на рівні університету. Днями у стінах Київського національного університету імені Тараса Шевченка пройшло засідання спеціальної комісії, яку створили для розгляду скарги студенток на викладача. А розпочалося все після зізнань однієї зі студенток. Клементина Квінт опублікувала на одному з сайтів статтю, в якій звинуватила доцента кафедри біології Петра Романенка в сексуальних домаганнях. Найбільш активно, заявила, чоловік залицявся до дівчини та її однокурсниць на виїзній практиці влітку 2018 року в Каневі. Звертається до мене, каже, що обов'язково залік складу, якщо така красива. А потім розказує і показує на пальцях, як правильно робити кунілінгус. З кімнати його вивів черговий викладач. Всі дні після цього в мене не зникав страх, що це трапиться знову, бо він сказав, що в нього є ключі. Після такої відвертої статті одразу почали зізнаватися і інші дівчата, які нібито неодноразово потерпали від зайвої уваги цього ж викладача. Он начал прижиматься ко мне, танцевать и трогать меня за ягодицы. От него очень сильно несло спиртом. Ну, я думаю, що людина все одно повинна відповідати за свої вчинки, і в нього є такі певні факти в його біографії, що він так дійсно ставився, там спілкувався не так, як потрібно зі студентками. Втім, у викладача є і серйозна армія захисників. Деякі студентки Петра Романенка запевняють, що він не дозволяє собі нічого зайвого. На ім'я ректора вишу вони також написали заяву на захист Петра Романенка. Її підписали близько 80 студентів. Сам викладач всі звинувачення відкидає. Зараз перебуває на лікарняному. Правозахисники запевняють, ця ситуація вкрай неоднозначна. Вони категоричні, сексуальні домагання з боку викладачів неприпустимі. Але визнають, існує поле для маніпуляцій. А адвокати додають, докази від студенток, якщо вони дійсно вже більше року страждають від залицянь викладача, повинні бути більш суттєвими. Тільки свідчень безпосередньо студентки буде замало. Навіть замало буде свідчень інших студентів, тим більше, якщо вони, знову ж таки, захочуть давати такі свідчення і звертатись з відповідними заявами. Для цього потрібно, звичайно, якісь відеодокази або аудіодокази. В будь-якому випадку, щоб довести сексуальні домагання, потрібно надати переконливі факти неетичної поведінки кривдника. Перш за все, звичайно, потрібно намагатись зафіксувати цю ситуацію, яка відбувається. Так, можливо, зробити відеозапис, можливо, попросити когось із тих людей, кому людина довіряє, стати свідком або засвідчити, що дійсно це відбувається. Але, звичайно, для порушення кримінальної справи, якщо ми говоримо про реальну ситуацію сексуальних домагань, обов'язково потрібні докази. Нині проблема сексуальних домагань в навчальних закладах країни досить актуальна. Про це свідчать хай не дуже численні скарги та протести студентів. В Києво-Могилянській академії вперше створили програму попередження та боротьби проти сексуального домагання. Одна з організаторів вважає, що нова політика, яку запровадили в академії, буде допомагати протистояти харасменту. Наш університет виконує законодавство України, закон про протидію дискримінації, закон про рівні права і можливості жінок і чоловіків, що засуджує культуру насильства як таку і підтримує знову ж ідею такої боротьби з стереотипами, з сексистськими висловлюваннями і, звісно ж, сексуальними домаганнями. Ідея даної програми – доносити як викладачам, так і студентам інформацію про сексуальні домагання. Ми будемо розробляти і проводити тренінги серед викладачів, персоналу, адміністрації, пояснювати, що подібна поведінка не є зовсім доречною, робити публічними такі не зовсім адекватні випадки подібної поведінки.
Дійсно, зауважують експерти, деякі люди елементарно не усвідомлюють, що, на їхню думку, невинний жарт може бути сприйнятий неоднозначно, а поведінка – як недоречна. Тож розголос і просвітництво – от з чого потрібно починати боротися з проявами сексуальних домагань. Що ж до прийняття рішення комісії в університеті імені Тараса Шевченка, то 11 лютого вже буде ясно, чи зможе Петро Романенко і надалі викладати в університеті. Питання ієрархічності, тобто директор або людина, яка знаходиться на вищій ієрархічній позиції, не може проявляти ніяких знаків уваги, так званої, чи там особливого ставлення до своїх підлеглих. Це просто має бути заборонено. Ну, очевидно, що людина, яка знаходиться у залежній позиції, не може захистити себе таким же чином, як людина на однаковому рівні.